Завтра ровно молодым. Вы понимаете, что просить можно не у камня, а у Господа Бога. Камень только это предмет, прикасаясь к которому, вы просите о чем-то. Георгий, не стесняйся. Після відкриття подружжя загадує бажання та приймає вітання. Щось дуже довго загадує. Так багато бажань. Я зараз під рукою тримаю частинку той землі святої. Та від усієї душі бажаю для вашої пари молодої, дітей та дружної рідні, здоров'я та років біблейських, а ще міцної вам сім'ї, як цей ось камінь галілейський. Гірко! Камінь любові привезли із Кани Галілейської. Саме там Ісус Христос благословив першу подружню пару на щастя. Ідея створити такий в Україні з'явилася в Алекса Штрая 15 років тому. Каже, перший поставили в його рідному місті Одесі. Щоб всі, хто не має змоги відвідати Ізраїль, хоч так змогли доторкнутися до святої землі. І я вибрав саме світле, саме красиве, саме життєрадісне місце, тому що в Ізраїлі багато святих місць, але більшість з них трагічні. Тому Кана Галілейська – це місце, де произошло чудо. Первая христианская свадьба, превращение воды в вино. И именно с этого места камень символизирует собой крепость семьи, любовь, дружбу и надежду на светлое будущее, которое нам очень необходимо в Украине. Відтепер цей пам'ятник – ще одна причина, чому варто відвідати Ужгород. Ще одна локація для того, щоб прийти, подивитися і дотронутися до цього каменю. Щоб залучити більше туристів, тому що більше 20 місцях вже подібні камені встановлені. Після урочистостей кожен із присутніх мав можливість теж доторкнутися до каменю любові, загадати бажання та отримати невеличку частинку святої землі в подарунок.